Як нелегко дається єдність та незалежність держави, нинішнє покоління відчуло на собі. Військовослужбовець Державного науково-випробувального центру Олександр Дяченко служив в Артемівську, коли тільки-но починалися страшні події на сході України. Згадує, що тоді ні йому, ні жодному з його товаришів навіть не приходила думка перейти на сторону ворога. Зберегли і всю техніку, що була на озброєнні військової частини. Враховуючи попередні досвіди, ми деякий досвід, вже наше безпосереднє покоління винесло, отримало певний урок в своєму житті. Я так розумію, що дане покоління вже добре буде уяснювати, що таке цілісна держава, як вона дає ця цілісність. Як її відстоювати? Те, що нинішнє покоління відрізняється від попередніх, підтверджують і ветерани армії. Полковник запасу Микола Гарбус на пенсії не полишає службу. Працює нині старшим співробітником науково-випробувального центру. Передає, так би мовити, свій досвід молоді. Нинішнє покоління, можу з певністю сказати, воно абсолютно нічим не поступається нашому поколінню. Абсолютно нічим. А можливо, на хвилі національного підйому, можливо, навіть і перевершує наше покоління. Складність нинішнього становища відчув і науково-випробувальний центр. У минулому році він переїхав з тимчасово окупованої території на Чернігівщину. Та це не завадило його співробітникам провести за цей час близько 40 десятків дослідницьких робіт. Випробуваний нами безпілотний літальний апарат 1С, рама 1С, зараз вже використовується і надає допомогу бійцям в веденні тактичної розвідки над полем бою. Зараз в інтересах антитерористичної операції наш центр проводить випробування авіаційного обладнання, першого українського автоматичного гранатомету. Ведуться роботи про здійснення модернізації вогнеметів в інтересах сухопутних військ Збройних сил України. Чернігівщина для феодосійського центру – благодатна земля. Адже наш край був одним з найпотужніших за радянські часи в авіаційній справі. Багато колишніх льотчиків і зараз готові надати свій досвід та сили колегам. І чимало з них вже працюють у центрі. Натомість самі науковці хочуть розворушити колись могутні чернігівські підприємства. Ми приложимо максимум усилий совместно з руководством області, міста, щоб львиную долю цих образцов вооружения военной техники, серийно, я подчеркиваю, серийно, выпускалось в городе Чернигове, на предприятиях города Чернигова. И это позволит в кратчайшие сроки, экономия время, близость этого центра к этим предприятиям, максимально быстро их принимать на вооружение и поставлять войскам. Та це можливо за умови миру в країні, підкреслив голова обласної ради Микола Звєрєв, який привітав військовослужбовців з Днем Соборності. Завжди ми маємо бути у єдності в боротьбі за святе, за свою рідну землю. І на нашій стороні є правда, тому що ми відстоюємо свою територію, свою землю, свій народ, свою націю, свою культуру. І це наше право. А піднімали моральний дух науковцям у погонах артисти військово-музичного центру.